грустные танцы, а ты неплохо, так, а ну-ка, а що це за пісня? Дантес, я дуже рада тебе бачити. Дайте мені оплески, подивіться на ці очі. На. Боже, який ти красивий. Секс-символ, я вже про це говорила, і ми з тобою перетиналися, і як ти роздягаєшся на сцені. Ну, головне питання зараз в мене, коли ми тебе побачимо на паркеті проєкту «Танці з зірками». Я сьогодні тут буду виступати. Так, ну це добре, ми почуємо пісню «Грустні танці», так. Але менше з тим. Хочеться тебе побачити і в пасодоблі, і румба, і чача. Мені кажеться, ще не созріли ті зірки, які готові зі мною тягатися. Ні, я шучу, я шучу. Я просто шучу, це шутка, це ну, шутка, прикол. Ні. Та ні, є! Нет. Нет, просто я каждый раз опасаюсь этого проекта, потому что он действительно жестокий по отношению к здоровью. Тут все болеют, ну, в плане там, ну, колени, поясница, а я люблю себя. Ты сам бачив, коли у Наді також були да, фізичні проблеми? Да, человек колол себе свою же кровь, вы знаете, вот как это называется? Ну, я не знаю, блокады? Нет, какая-то процедура, какая-то там что-то, она просто в колени, ей делали уколы. Я так не хочу, я прям, ну, это страшно, тут все, кого-то спину клинит, танцы со звездами, смотрят люди такие еще, говорят, а что они так плохо танцуют? Им бы дожить, ребят, давите на них. Але менше з тим, це дуже крутий виклик. Да, ну я вот на бокс, наприклад, пішов. Это тоже вызов неплохой. Я в баскетбол играю. Ну я не знаю, я каждый раз думаю, каждый раз что-то меня останавливает. И, ну, может быть, когда... если будет в следующем году танцы, возможно. Может, треба к астрологу сходити. Кастролог это нас... куда? Кастролог? Астролог, Натальна Карка. Астролог, думаю. Да, наверное, нужно сходить. Вони тобі все розпишуть і скажуть, коли перемога. Сьогодні ти на паркеті, прем'єра, презентація того нового треку «Грустні танці». Як ти вважаєш, у кого сьогодні сумні танці будуть з учасників? Не знаю, така вакханалія твориться в цьому сезоні. Вилітають просто ті, які ти не думаєш, що вилітять. Да и все оставшиеся танцуют достаточно потрясающе, как я соединил эти два слова. И я не знаю, кто окажется в зоне риска, но я верю в победу, ну, либо Меловина, ну, потому что, ну, а кто, если не он? Либо Дикусар, все, больше нет у меня. Ну, либо Саша, группа Каска, либо, не знаю, Харлан. Я сейчас всех перечислю. Либо усіх, Женя, да. Перелік усіх учасників да, зараз. Нікого не обидеть. Либо Женя Власова. Ага. Да, може бути. Може бути Вайтенко. Боже, як несподівано це почути від тебе. Повертаємось до треку «Грустні танці», вийшов кліп. Дуже крутий образ, і зараз ми бачимо. Да, ти в ньому. Розкажи, чому саме цей трек «Грустні танці»? Тому що я слухала твій альбом, я була на презентації твого альбому, я очікувала, що щось буде з нього. Я думал выпускать осенью песню из альбома, которая называется «Книжки и мишки», потому что она самая прослушиваемая в Ютубе, в Apple Music. Она постоянно оказывалась в течение всего лета и сентября оказывалась в горячих треках, там занимала верхние строчки. И я думаю, блин, ничего себе, как это круто, но потом попалась эта песня, и я в нее так влюбился, и мне кажется, что это трек, который подходит нашей осени и зиме. У нас действительно сейчас такой момент, когда непонятно, когда можно танцевать, когда, ну, в заведениях, у нас то локдаун, то не локдаун, то кто-то привился, то кто-то заболел. И это действительно грустные танцы. Если у нас какая-то вечеринка происходит где-то у кого-то дома, то это одна на ближайший месяц, поэтому... Спонсором бекстейджу «Танців з зірками» є «Нова пошта». З 19 жовтня до 31 грудня зустрічай новий єдиний тариф 35 гривень на будь-яке відправлення у поштомат. Оплачуй доставку онлайн без комісії за послугу після плати. Більше інформації шукай на сайті «Нової пошти». Я знаю, що головний критик в тебе – це, звісно, Надя, твоя дружина, Надя Дорофєєва. Що вона тобі сказала? Їй сподобалось? Вона підтримала? Вона взагалі вважає, що це одна з лучших моїх пісень. Їй дуже подобається. Вона прямо респектує її постійно. І вона говорить, ой, це класна пісня, це класний трек, класний трек, класний трек. Ну, ми зробили цей трек з Ігорем, з яким ми працюємо. Ми зробили його одразу, як будто як ремікс. Тобто, щоб люди слухали і, не знаю, танцювали. І точно так же він немножечко
как это, завораживающий. То есть он его может слушать по кругу, если вот не переключить, то он будет по кругу, ты не поймешь, когда начало, когда конец. Але я знаю, в тебе ще є крута новина. Да. Концерт, нарешті, да, нарешті. Я була на твоєму концерті для близьких, для колег, для друзів. І от нарешті тебе почують твої шанувальники. Коли, де тебе бачити, мацати, не знаю, кидати в тебе білизну? Так, значить, концерт у мене буде 2 декабря в клубі «Білітаж». Концертний холл, це, не знаю, площадка. Мені ужасно страшно було робити. Ми ще навіть не об'явили, а там, ну, толково нігде не об'явили. От, ну, мені здається, що тут я вперше говорю на такое количество людей о том, о своем концерте. И мне было непонятно, что там петь. Я собирал материал, и там будут новые треки еще, которые не вышли. И сейчас идет такая жесткая работа по подготовке концерта. Мне дико страшно, потому что у меня, когда мы были в группе, не было сольного концерта такого моего огромного. А тут я один на сцене с моей Катей, драмершей, и все. Я не знаю, мне кажется, будет очень увлекательно. Я хочу создать атмосферу такую, чтобы все, кто был не знаком друг с другом, пришли и уходя после концерта, знаешь, с улыбкой, как будто они были в компании друзей. Мне вот такое хочется. Чтобы танцевали, плакали, смеялись, и все. Ну, Олег Винник також розпочинав свою кар'єру саме з цих слів. Я хочу об'єднувати людей, потім з'явилися його фан-клуби. І останнє питання. Хто тебе надихнув на такий... Образ? Так. Меня, значит, это вдохновил Лёня Колосовский, мой режиссер. Так, знаю, мой Лёня. Да, мой Лёнчик-миллиончик. Друг. Лёнчик-миллиончик. И Яна Голуб, мой стилист, и Маша Сова, которые сделали мне мейк. Мы просто так вот сели, они говорят, так сделаем, может так сделаем. Говорят, ну давайте. Я бачила в інтернеті, подейкували, що ти переслухав і передивився гурт Манескін. Давайте так, давайте на танцях зі зв'язками я наконец-то відкрою секрет, під кого я, ну, кашу. Якщо не, ну, ви забули виступлення Меловіна на Атлас Вікенді, чому-то мене всі сравнюють з Манескіном, з, ну... Тому що він теж класний. Ну да, і у нього накрашені глаза. А типа Меловін, ми що, забули все про нього? Я, давайте так, мы лавинаторы, пишем вот здесь все, да. Почему меня сравнивают только с Демиано. Да, вот я тут, хочу, вот тут. Да, вот пишите, сравнивайте меня со мной 22-летним, с Меловином. А коли дует с Меловином? Вчера был уже. Добре, ми десь знайдемо це відео. Ну, ох, там. А поки обов'язково дивіться кліп Дантеса «Грустні танці». Дуже класний Дантес. І я прошу наостанок щось танцювати румбу, сальсу, пасодобль. Ну, от я коли буду на танцях зі зв'язок. Ну, раму хоч покажи. От. Ну, ти ж майбутній танцівник, оце. А ти? Ти ж? Я теж. Ну, поїхали. Слухай, а тебе... чего ты не... О, кто-то у нас деревянненький! Да! А где у нас деревянненький? Я камуфлировалась у Ніки Цюк в одному флаконе. Не поддавалась мне. Я ушел. Я не піддаю чоловікам. Навіть Дантес. Пиши під будь-яким відео цього бекстейджу питання улюбленій парі. Автори найкращих коментарів отримують подарунки від Нової пошти. Сертифікати на покупки у книжковому магазині. Іменам 3 переможців минулого тижня. Зв'яздочка, Shani Rainbow, Денис Бурлі. Нова пошта – доставка позитивних емоцій. Це був 8 випуск бекстейджу «Танців зірками». Продовжуємо разом танцювати серцем, коментуємо, дивимось усі відео на YouTube-каналі «Танців зірками». Мене звати Міла Єрмієва, і я продовжую танцювати зі своєю косою.